три автомайстерні, це нульовий продукт, і один із перших їх отримує славетна 81-ша бригада. Машини, ремонтна мастерська для обслуговування та відновлення техніки, тому що техніка знаходиться на виконанні і не завжди доречно її евакуати. Вся техніка ремонтується. Від танчика до БМП-1, БМП-2. Кран-стріла – це така універсальна машина, якщо може просто виїхати. І краном ми можемо замінити той самий пошкоджений радіатор. І танк буде через годину-дві в бойовому. Це мобільні бані, які будуть слугувати хлопцям на передовій. Чому? Тому що там тяжко знайти умови, в яких можна дійсно помитися і якось себе комфортно відчувати. Ми дуже вдячні за ці бані, які дійсно принесуть користь на передовій. Сьогодні дуже-дуже крутий день, бо вчора нам в парламенті вдалося те, що багатьох людей не вірили. 3 місяці ми боролися за те, щоб відновити справедливість. Відновлення справедливості – це є відновлення 30 тисяч військовослужбовців. Вчора я вніс пропозицію на робочу групу, зал проголосував. І замість того, як було написано раніше в постанові Кабміна, що доплати здійснюються військовослужбовцям до 30 тисяч, зараз написано, що вона здійснюється від 30 до 100. Дуже добре, що і майстерні, і вантажівки, і лазні, і все, що ми передаємо, попадають в найбільш круті руки. Так що велике вам спасибі за службу.